енергетики дізнавалась Ольга Боднар. Майже 19 тисяч сонячних панелей розташували на ділянці Мельниківської сільської ради Немирівського району. Завдяки таким електростанціям споживання енергоресурсів зменшується, і як наслідок зменшується викидання вуглекислого газу в повітря. Зелений тариф – це тариф, по якому держава викупляє електричну енергію, згенеровану об'єктами відновлювальної енергетики. Вольтаж Груп є вінницькою компанією, тут працюють вінничани, які ми створюємо робочі місця. І компанія Вольтаж Груп, яка вона відповідно сплачує податки в місті Вінниці. Тобто податки не пішли, бо могла б збудувати будь-яка компанія з іншого регіону, а ще могла б збудувати іноземці. І всі би податки би пішли б кудись би невідомо куди. А я вважаю, що це є великим позитивом, що ми будуємо у Вінниці, у Вінницькій області для вінничан. Сонячна електростанція не боїться дощу, снігу і навіть граду, запевняє Дмитро Фурдига, технічний директор підприємства, що встановило сонячні панелі. Розміром дана електрична станція відноситься до станції середньої потужності, які розташовані в нашому регіоні. Станції працюють круглий рік, тобто немає такого періоду, коли вони не працюють. Все залежить тільки від інтенсивності сонячного відпромінювання і від погоди. Тобто вони і взимку генерують досить гарно. Звісно, гірше, тому що взимку ясних днів набагато менше, але генерують дуже добре. Саме найкращий період для генерації – це квітень-травень місяць. Стартував проект наприкінці квітня. Більше 18 тисяч сонячних панелей в процесі підключення. Розрахунковий річний виробіток від сонячної електростанції очікують більше 6 тисяч мегавольт за годину. Наразі підприємство оформлює дозвіл подачі електроенергії до будинків. Всі податки, котрі будуть надходити, саме в місцеву громаду. Потім, звісно, йде розподіл, що залишається на місці, що йде в державний бюджет. Сподіваюся, що 20 років ми відпрацюємо без ніяких поломок критичних. Нагадаємо, що у 2014 році Вінниця стала першим та єдиним містом в Україні, яке отримало європейську енергетичну відзнаку. Ольга Боднар, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.